Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в розмінуванні. В Україні одна з найбільш засмічених вибухонебезпечними предметами областей – це Миколаївщина. Державні структури не можуть впоратися з розмінуванням самотужки. Тож, допомагають міжнародні партнери. Більше про гуманітарне розмінування в сюжеті Марини Михайловської. Міни, розтяжки, осколки боєприпасів – такий урожай вже другий сезон після деокупації збирають на полях Баштанського району Миколаївщини. Робили, як то кажучи, на авось. Хлопці знали, на що вони йдуть. Чоловік згадує, під час обробки полів підривалися і техніка, і трактористи. Працювали ми на полі, зробили на ньому аж 9 операцій, починаючи з дискування, закінчуючи скошенням і тому подобне. І вже, як то кажуть, врожай був зібраний, поле вже готувалося під майбутній врожай, і на цьому полі опять підрив. З минулої весни на території Баштанського району працює «Халотраст» – міжнародна організація гуманітарного розмінування. Кажуть, швидко очистити не вийде, обсяги робіт надто великі. Окупанти дуже постаралися. Протитранспортні міни були встановлені нелогічно. Не було логіки в їх установці. Вони були встановлені вздовж посадки, хаотично. Тому все важче розміновувати. Ось так міліметр за міліметром сапер Наталія виявляє ворожі розтяжки. Ретельність та обережність обов'язкові. Спочатку рукою прохід робимо, потім пошук щупом. Після того, як ми перевірили всі три боки, у нас проходить видалення рослинності до 15 сантиметрів. Загалом «Халотраст» обстежив 142 населених пункти на Миколаївщині. Майже дві третини з них виявилися небезпечними. Нині завдяки цій організації очищено від вибухонебезпечних предметів майже 360 тисяч квадратних метрів Миколаївщини. Специфіка гуманітарного розмінування, да? Воно відбувається не так швидко, не так якби видовищно, можливо, як оперативне розмінування чи там військове розмінування, там групи ДСНС, вони працюють чи там зовсім по-іншому. Але це те розмінування, яке дає людям можливість, ну, дає людям розуміння, що дійсно ця земля безпечна. «Halo Ukraine» вже очистила у громадах Баштанського району 13 ділянок землі. Ще майже стільки ж зараз у роботі. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».